Росіян не існує, каже український публіцист, перекладач, філософ Вахтанг Кебуладзе. Росія змогла створити імперію, але не спромоглася стати політичною нацією. Будь-яка людина, яка говорить «я росіянин», водночас говорить «я імперець», я ксенофоб і ненавиджу людство. Чому Заходу так важко зрозуміти природу російського світу смерті? У чому сутність поняття вибору? Чому росіяни обирають зло і чи можуть інакше? Чому перемога – це процес, а не результат? І як нам жити, щоб наближати цю перемогу? Про все це у новій розмові проекту «Сила вибору» Ольги Айвазовської та Вахтанга Кебуладзе. Russians are a historical disease that to be treated, Ukrainian publicist, translator, philosopher Vakhtang Kebuladze told.